Зі скандалом і штурханиною намагалися потрапити у сесійну залу будинку рад селяни, що приїхали нині в обласний центр із Кам'янець-Подільського району. Їх не влаштувало запевнення у тому, що до них зараз вийде перший заступник губернатора Володимир Кальніченко, котрий в курсі проблеми. Правильно. Допоки пильнували одні двері, селяни зайшли в сесійну залу через інші. І з порогу пронаболіли. Люди добиваються захисту землі. Це сотні гектарів у трьох селах Кам'янець-Подільського району. Пояснюють, їх за рішеннями обласного держгеокадастру віддали у користування немісцевим особам, тоді як селянам у її приватизації відмовили. Ті звернулися у поліцію, прокуратуру, до обласної влади. Питання розглядали на засіданнях обласного антирейдерського штабу. Люди надіялися, чекали, думають, що дійсно ведеться кримінальне провадження, ведеться слідство і дії подальші не будуть проводитися з цими земельними ділянками. Вчора в кадастровій карті 150 ділянок, це вже майже 300 гектарів, з'явилися як власності в людей, яких ми не знаємо. Ні наших селян, ні місцевих, ні нікого, а невідомо яких людей. В обласну адміністрацію люди прийшли, щоб знайти керівника обласного держгеокадастру Василя Василенка, бо саме він два тижні тому обіцяв їм врегулювати ситуацію. Про те, що він на колегії, селянам повідомили у цьому ж земельному відомстві. Однак там його не було. Де Василь Василенко, не знають і в адміністрації. Офіційного підтвердження того, що його відсторонили від посади, в облдержадміністрації не отримували. Нагадаю, ще вчора прем'єр-міністр України заявив про відсторонення усіх обласних керівників держгеокадастрів. І більше нічого. Ми вибачаємося, але в нас виходу нема. Що нам робити? Нема, бо на нас ніхто не дивиться і не рішає нашу проблему. Губернатор області Олександр Корнійчук пояснив селянам, адміністрація дозволів на приватизацію землі не видає. Тож, аби не зривати засідання колегії, відправив селян з їхніми питаннями на засідання антирейдерського штабу.